Селянка Тетяна на роботу йде пішки. Каже, громадський транспорт до зупинок не доїжджає. З Ліска йду пішки, з Южного вокзалу, тому що скользко. Транспорт є? Ні, немає, зовсім немає. Нічого не їде. Це взагалі безобразія. Ну що це таке? Не посипали нічого з утра, вони що не бачили? На вулиці Небесної Сотні машина годину стоїть у заторі, говорить водій Євген. Чоловік каже, за цей час комунальників не бачив. Я виїхав, не знаю, скільки, пол-восьмого десь. Ну, я бачив це пол-восьмого, ну, вже машини стояли, почалося. А потім все більше і більше. Повністю була скользка, повністю покрита льдом. Було дуже скользко. Я їхав з Лівади, там всі двори, все повністю скользко. І сюди доїхали. Машини вроді підіймались, почали підійматися. Ну, а далі вже все, от така ерунда почалася. Полтавка Любов Васильівна від зупинки майже годину йде пішки. Я оце 50 минут ось іду з Южного вокзалу. Пішки, тому що там нічого немає і слизько дуже. Обробляти дороги по вулиці Небесної Сотні комунальні служби почали близько 8:45. Щодо роботи комунальних служб на дорогах міста нам не надали коментарів ні у прес-службі Полтавської міськради, ні заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Андрій Лямін. З 7 ранку до 12 години дня у Полтаві сталося 10 транспортних аварій. В одній із них постраждала неповнолітня дівчинка. На вулиці Миру потрапила під колеса автомобіля. Вкритими ожеледицею були й автошляхи обласного значення. Кілька годин на автовокзалі на автобус чекала жителька Глобиного Ольга. Говорить, її рейс відмінили через погодні умови. 14:15 буде відправка слідуюча. 9:30 було відмінено рейс. Начальник автовокзалу Олександр Телик каже, задля безпеки руху перевізники вирішили відмінити кілька десятків рейсів міжміського сполучення. Зранку до 12 години було 30 гривень, тобто, і тим самим ускладнюється відправлення пасажирів по рейсам київського напрямку, кременчуцького напрямку. Тобто є проблема. Через скасовані рейси частина пасажирів здала квитки до каси. Є такі пасажири, які звертаються до кас нашого автовокзалу, тобто квитки повертаються. Або якщо пасажирам терміново треба їхати, то переноситься на інший рейс. За словами Олександра Телика, на автовокзалі рух транспорту відновили у другій половині дня. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.